До лікарні потрапили двоє дітей – 9 та 4 років. Загрози їхньому життю немає. Вони вже вдома під наглядом дорослих, говорить головний лікар обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін. Діти були повністю обстежені, згідно протоколу, оглянуті лікарями-спеціалістами. Виключені важкі травми. У дітей відмічається забій м'яких тканин голови. Діти в задовільному стані пішли додому. Маршрутка номер 89 з пасажирами рухалася вулицею Пограничною в бік автовокзалу. Між Громадянською і Садовою на автобус впало дерево. Водій автобусу каже, дерево впало зненацька. Він різко зупинився. Навіть по маршруту. Їду собі звичним маршрутом. І тут проїжджаю. Я навіть не зрозумів. Дерево бах, і ось бачите, і в салон влізло. Добре, що хоч ніхто з пасажирів не постраждав. Обійшлось. От прямо перед самим носом. Бух дерево і завалилось. За викликом прибули фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій. Ділянку автомобільного руху, де стався обвал дерева, перекрили співробітники патрульної поліції. На місці з'ясувалось, що в автомобілі знаходиться приблизно 15 осіб. Від дерева, яке впало на автомобіль, особи не постраждали, але постраждали від різкого торможення автомобіля. Особовим складом аварійно-рятувальної частини було огороджене місце надзвичайної події. Також було розпилено дерево, яке впало на автомобіль. Міські дерева мають бути на балансі департаменту житлово-комунального господарства. Ми намагалися зв'язатися з Тетяною Скібицькою, заступницею начальника управління екології, але записати її коментар не вдалося. Нагадаємо, 5 березня на вулиці Фалєєвській сталася аналогічна аварія. Тополя впала на мікроавтобус «Газель». Тоді травмованих не було, а в департаменті житлово-комунального господарства сказали, що у дерева немає балансоутримувача. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.